Авторська поезія «Україна устоїть». В Україні безлад всюди процвітає, московицька свита скрізь пронизує. Народ втенити затягає, на що й народ ведеться. Через брехню та здирство ніяк не схаменеться. Війна, тяжке життя, неволя, до чого привела обрана ними верховенська доля. Боролись і вірили, щоб вийти із московської неволі, та владні сили й політикани країну і народ її обдирали невпізнанно. Сьогодні день настав, коли народ український застогнав, верхи залізли у кути, щоб місце своє зберегти, вони і владні проти люду свого йти, щоб тільки власні цілі досягти. Та час розплати стане, народ країни весь повстане, щоб неньку Україну зберегти, а вас, продажні московити, у вічні тюрми затягти.